Початок тижня, що минув, відбувся дуелю між Закарпатською профспілкою та Закарпатським окружним адміністративним судом. Останні провели прес-конференцію для журналістів для того, аби довести своє право на частину так званого будинку профспілок. Представники суду зазначають, будівля вже понад рік як передана на законних підставах Державній судовій адміністрації, яка у свою чергу надала приміщення адміністративному суду. Уряд передав управління Державній судовій адміністрації України вказане приміщення. Державна судова адміністрація України передала Закарпатському окружному адміністративному суду в оперативне управління це приміщення. З відповіддю профспілка не забарилася. Вже через годину після прес-конференції представників суду в тому самому будинку профспілок відбулась зустріч очільника облпрофради з журналістами. Їх відповідь – у будинку на площі Народній 4 повинні працювати профспілки. Крапка. І це не пусті слова, про це доводять архівні документи, запевняють представники профспілок. Рада міністрів Української РСР на шоу першому судовому засіданні, я сьогодні сказав Шишені Олександру Олексійовичу, Олексію Миколаївичу, спасибі, що ви знайшли цей документ. І він прислали нам, ми запросили в архів з Києва, прислали цей документ, на підставі якого приймалося це рішення. Суддя – ноль емоцій, хоча попередні суди, які всі рішення приймали на нашу користь, посилалися. Це було випущено однозначно. Ну, я думаю, що, скорше всього, не по забивчості. У свою чергу, представники суду наголошують, всі спроби облпрофради довести право власності на приміщення – ніщо інше, як намагання ввести в оману громадськість. Ніяких так званих рейдерських захоплень будівлі немає, адже власником цього приміщення є держава в особі Фонду держмайна. Це було підтверджено всіма судовими інстанціями, включаючи Верховний суд України, зазначають представники суду, та пояснюють, чому саме їм потрібно це приміщення. У нас відносно невеликий колектив, 67 чоловік, 13 суддів. Для суду обласного рівня це невеликий, але зібрати нараду, банально трудові колективи зібрати разом, ми не маємо можливості, оскільки нема залу, конференц для наради, які б вмістити таку кількість людей. Натомість профспілки не розуміють таких доводів суду. Адже якщо взяти докупи будівлі, якими володіє суд, то згідно аналізу, який провели представники організації, на одного суддю нині припадає 365 квадратних метрів площі. Що таке 365 квадратних метрів на одного суддю? Це, я думаю, предостатньо. Скільки повинно бути на одного суддю квадратних метрів? Ми звернулися і задали це питання і до суду, але так відповіді і не отримали на нього. Вже тоді профспілка анонсувала про масову акцію протесту щодо недопущення відчуження свого майна. Свого слова останні дотримали. Всередині тижня перед стадіоном «Авангард» зібралися сотні представників профспілкових організацій. Незважаючи на дощ, масова попереджувальна акція протесту профспілок розпочала свій рух до будівлі територіального управління Державної судової адміністрації, в якому також розміщений Закарпатський окружний адміністративний суд. Вимоги протестувальників – зупинити свавілля довкола будинку профспілок, частину якого, згідно рішення уряду, передали Державній судовій адміністрації, яка в свою чергу надала будівлю в користування окружному адмінсуду. Із плакатами та прапорами присутні в один голос намагалися донести представникам суду свою позицію щодо законних прав на будівлю. Сьогодні ми тут перед будинком адміністративного суду. І мені соромно за ті рішення, які приймають наші судді. Тому я думаю, ми розпочнемо писати нову книжку про суддів. Суддів Закарпаття, а в цілому і суддів усієї України. Разом із профспілковими організаціями Закарпаття підтримати своїх колег до Ужгорода приїхали члени профспілок Івано-Франківської, Рівненської, Тернопільської, Львівської, Сумської та інших областей України. Адже ситуація із майновими правами профспілки не є поодинокою по цілій країні. І це тільки одна сторона медалі, наголошують виступаючи зі сцени. Паралельно з цим профспілка активно бореться за підвищення соціально-економічних стандартів в Україні. Ми вимагаємо підвищення плати праці. Підвищення мінімальної зарплати, врахування реального прожиткового мінімуму, прийняття Верховною Радою закону про соціальні послуги.
Після мітингу біля суду колона рушила до площі Народної, де безпосередньо знаходиться будівля профспілок. Перед присутніми на сцені виступив голова Федерації профспілок України. Григорій Усовий акцентував увагу на майнових правах профспілок, яке за останні роки зазнало суттєвих змін. Близько 40 туристичних, санаторно-лікувальних та інших об'єктів було відібрано від профспілки. Тож зупиняти акцію протесту на Ужгороді профспілка наміру не має. Ми започатковуємо тур попереджувальних акцій по всьому всій Україні, і фінальна частина його відбудеться в Києві. Якщо влада не схаменеться і не зрозуміє, про що йдеться в цей надзвичайно складний відповідальний для країни час. За підсумками попереджувальної акції протесту була ухвалена резолюція, в якій профспілка вимагає від органів центральної влади, зокрема Кабміну, відмінити постанову, за якою частина будинку профспілок переходить у користування Державної судової адміністрації. Також Федерація профспілок України звертається з вимогою захисту соціально-економічних прав працюючих.